люблю читати Біблію і читати деколи по порядку, знаєте. А вдруг щось пропустив, коли читав не по порядку. Бо коли читаєш по порядку, то ж мене пропустиш. І ви знаєте, це те, що я хотів сьогодні ділитися. Я його прочитав декілька днів тому назад і цим буду ділитися. Але перед тим, як це вам розказати, я приведу одну історію із такої життя. Нещодавно одна сестричка кличе мене і каже: «Вадім, іди сюди, я тобі щось розкажу». Я так підходжу до неї, кажу: «Що сталося?» Вона каже: «Пристав. Стою я, працюю». Каже: «Прийшов на душу мені, каже, на серце псалом один. І цей псалом так торкнувся мого серця, каже, незалежно, що робиться навколо мене, мені захотілося цей псалом собі, кажуть, намугикати, або, так, знаєте, собі так проспівати тако про себе. Там собі так». Ви знаєте, деякі люди дуже часто це роблять, коли роблять на роботі в самоті. І співають, коли душа радіє. А деякі встигають і це зробити, і коли людей є навколо. І це получилося в її, звісно, в її ситуації, получилося так. Цей псалом прийшов, вона собі його так про себе наспівує. І тут аж проходять коло неї дві людини і кажуть: «Подивися, як мукає». Каже: «Подивися, як мукає». А ця сестричка ж, ну, знаєте ж, ми в Америці живемо, не всі ж говорять англійською мовою і тільки англійською. А вона каже, а вона сама ж українськомовна чи російськомовна, каже, і тут теж поняла їх, що вони кажуть. Кажуть: «Ви знаєте, не знаю, як мукаю, але, каже, псалом хороший був». Каже: «Прийшов псалом», а вони, каже, голову пустили і пішли далі. Ви знаєте, буває ситуації в житті, особливо коли ти працюєш як касир, чи ще там, ну, дуже часто зустрічаєшся з людьми, і тут і кажуть, і серед людей, і дух коли прийшов, і то там мені байдуже, хто коло тебе. Все-таки серце радіє. Незалежно, що люди подумають. Ви знаєте, дуже часто люди думають все у міру своєї такої компетентності, свого знання, пізнання. Люди думати можуть багато чого. Але цікаво, де знаходжуся я і Бог? Я і Христос. Іменно сьогодні я хотів би привести декілька іменно особистостей із Біблії, які пробували в присутності Господній, і вони не дивилися, а хто про них що подумає. А про них думали теж. Ви знаєте, одна із таких особистостей, і ця історія є записана в книзі Євангелії від Івана в 9 розділі, тому що, ви знаєте, кажуть, якщо в історії про тебе хоча б написали одне речення, ти, значить, прожив хороше життя. Тому що все-таки в історії ти залишив якийсь слід. Але про цю людину, про яку я зараз хочу говорити, що нам навіть невідомо його ім'я. Але про нього написано є цілий розділ в Євангелії. В історії це багато. Але ім'я його є заховане. Пишеться так: «А коли Він, це Ісус Христос, проходив, навіть не називається якою вулицею, не називається навіть точно, там ми можемо вичислити в такому місті, чи там, ну, проходив Ісус. І коли Він проходив, Він побачив чоловіка сліпого. І тут аж учні його питаються його, Ісуса: «А хто згрішив? Він? Батьки його?» А Ісус відповідає: «Та ні, не він та не батьки його. А це все було допущене,
щоб була явлена слава Господня. Подивіться, люди вже починають думати, а чому ж це сталося, а чому те сталося? Починають шукати корні. І учні Христа не були винятком. Не є винятком із того положення. Будеш ти шукати. Будеш шукати в сусіда, чому це сталося. І в тебе що сталося, чи в брата, чи в сім'ї сталося. Будеш шукати. Але дав би Бог, щоб все-таки знайшов правильну відповідь. Учні Христа теж шукали. Ви знаєте, я не замітив ні одного майже даже чуда, або те, що Бог зробив, однаковим. Бог як робив, Він робив оригінальним завжди. Робив все таким свіжим, якого ніколи не було. І в цьому ж випадку теж неповторне сталося. Христос плюнув на землю, зробив болото, помазав очі. А чому ж би ні? Чому ж би не лікар? Помазав очі, каже, іди, помий ті очі свої в купальні з Сілоам. Пішов, послухався, помив і прозрів. Чудо, чудо. Я зараз міг би перераховувати багато чудес. І це велике чудо. Тому що навіть потім, далі було сказано, відвіку не бачено, щоб хтось сліпому очі відкрив. Фарисеї трошки далі про це говорили. Велике чудо. І починається. Вроді би ставили люди добрі. Людина побачила, довольні будьте. Стала, бачите, сонце, зорі, дерева, людей. Все, чого ще лучшого треба бажати? Та ні, та людям я там. А сусіди та ті, хто були навколо. Так Біблія каже. Каже, а сусіди та, що побачили його, як був він сліпий, говорили, чи ж не той це? Почали вже зараз говорювати, чи не той це? Той. Це я. Я був сліпий. Але як ти відкрив очі? Ну, він ж розказав, тому що всім розказав, що мені Ісус, чоловік по імені Ісус, плюнув на землю і взяв, помастив очі. Потім що? Взяв, послав мене в купальню Сілоам, я помив і вже забачу. Ей, куди? Та в суботу. Так я в суботу зробив. Та ти що, не годиться, грішна людина. Незалежно, чи очі відкриті, чи не відкриті, грішна людина до фарисеїв. А вони ж починають із своєї сторони знову запитувати, а що сталося? А наша пісня хороша і нова, і починаємо знову. І починається знову розказувати. Плюнув на землю, помастив очі, купальня Сілоам, тепер бачу. Та він грішна людина. Не знаю, каже, яка він грішна людина, але я зараз бачу. Незалежно, що там ви думаєте, я бачу. А й вони не заспокоїлися. Чи ж давайте провірити далі? Кличуть батьків. Чи то ваш син? Наш син. Бачив він? Та ні, родився сліпий. Був сліпий. І що ж далі? А далі що? Не знаємо. Боїмося. Був він сліпий, а тепер бачимо. А як очі відкрив, не знаємо. Ну а що ж, не так було? Так було. Батьки даже побоялися стати зрядом. Ти і Бог. Даже найрідніші люди побоялися стати. Як дуже часто бувати буде в твоєму житті? Якщо буде Бог робити в тебе щось в житті, рядом ніхто не стане. Ти будеш стояти сам. Тому що будеш стояти ти і Бог. І тут, а в цьому випадку, хто ж став коло нього? Навіть самі рідні люди, мама з татом, які б завжди обично що? Або радіють, або плачуть з дітьми.
І хто радіє? Хто саме може більше порадіти за твої успіхи? Батьки. Хто може поплакати щиро з тобою? Батьки. І навіть в цьому випадку залишили його. Але що ж, коли навіть батьки залишили, так і Біблія каже, навіть якщо і залишить вас, то я ніколи не залишу. І так і сталося. Дуже сильно навіть сталося така навіть ситуація. Коли всі відреклися, всі не прийняли, і каже, що навіть трошки далі кажеться, дізнався Ісус, що вони того вигнали геть. До чого дійшло? Бог відкрив очі, а в нього що дійшло? Його просто не прийняли, не признали. Навіть як батьки сказали, що він був сліпий. Які свідчення не були? І він сказав, що він був сліпий, і не прийняли, і вигнали його геть. Ти нам не підходиш. Все, іди собі. Але коли Ісус дізнався, що його вигнали геть, і знайшовши його, запитав, чи віруєш ти в Сина Божого? Відповів той, говорячи, хто ж то, пане, такий, щоби я вірував у нього? Промовив до нього Ісус, і ти бачиш його, і той, хто говорить з тобою, то він. А він відказав, я вірю, Господи, і вклонився йому. Сьогодні це сильні слова для мене. Христос знайшов, підійшов і спитався, чи віруєш у мене? Він даже не знав, кого вірувати. Христос каже, це я. Вірую і вклонився. Віддав Богу хвалу і подяку. І я вірю, що серце його раділо, незалежно, що було навколо. І через що сьогодні я хотів би всім вам і собі сказати, якщо Господь робить роботу в твоєму серці, в твоєму житті, і тебе використовує і веде, куди він веде, незалежно, як люди подивляться, незалежно, хто коло тебе стане чи не стане, Бог є живий. Духом Святим, і Він робить свої роботи. І Він дасть сили тобі. Ви знаєте, я зараз приведу приклад декілька таких особистостей з Біблії, коротенько приведу, щоб просто під це підтвердити, як Господь робить свою роботу. Це й було і в житті Давида. Несуть ковчег Господній, цар Давид знімає одежі свої і йде, і танцює перед ковчегом. Що люди думають? Потім в сторону відкликають, та ж куди годиться царю таке робити? Перед Богом робив. Серце моє чисте. Давайте зараз навіть подивимося трошки далі. Це було в радості. Це було в радості. В горі. Подивимося, як було в горі. Анна молилася в храмі. Не було дітей. Плакала. Вона там молилася, я не знаю, як вона молилася, але первосвященик подумав, що вона п'яна. Як вона молилася, я не знаю. Ну, треба було все-таки подумати, що то людина п'яна. Людину п'яну, то добре, я знаю. Ви знаєте, коли продаю алкоголь чи там ще щось, то і мені її не треба. Через що все-таки людина
побачила, що що? Вгорі. Але оця людина стояла де? Перед Богом. Вона стояла перед Богом. А від кого отримала відповідь? Від Бога. Каже, будеш ти через рік мати. Бог дав відповідь. А давайте ще в Новому заповіті глянемо на одну людину. Ви знаєте, мені дуже ця історія дуже подобається. Петро, людина ревна, служить Господу, коло Ісуса завжди, завжди бачив всі чудеса, знамена, про всі і про них чув. Каже, всі від тебе відречуться, я ні. А Христос каже, півень тричі не заспіває сьогодні. Як ти від... О, півень не заспіває, як ти тричі відречеться від мене. Що сталося? Заспівав півень. А що сталося перед тим? Одрігся Петро. Ридання, плач, покаяння і навернення. Але Христос дав йому, коли навіть перед цим таке настановлення. Коли повернешся, укріпи братю свою. Коли повернешся, незалежно, хто тобі скаже, що ти одрігся чи не одрігся, коли повернешся, укріпи братю свою. І я сьогодні скажу, де двох чи трьох ім'я моє, там є посеред вас. Коли двоє чи троє згодяться просити про любу річ, буде їм. Сьогодні є ми в Христовій спільності. Двоє чи троє, навіть і більше. І Він є сьогодні присутній серед нас Духом Святим. Це є велика сила Його між нами.